Щоб придбати ліки за програмою «Є підтримка», до аптеки прийшла пенсіонерка Клара Григор'єва. Жінка каже, розрахуватись з першого разу їй не вдалося. Виявилось, що в мене на карточці ноль ліміта, тобто я не можу зовсім нею користуватися. Це може і моя вина, тому що я мала спитати банку, що мені далі робити, як активувати цю карточку. Працівник цього ж тої ж аптеки допоміг мені активувати цю карточку, і тепер я можу цю 1000 використовувати. Треба просто орієнтуватись в смартфоні, це дуже зручно. Фармацевт Сергій Березовський розповідає, сьогодні до аптеки прийшли 5 людей, щоб придбати ліки за ковідну 1000. Переважно приходять люди, які хочуть на ковідну 1000 взяти вироби медичного призначення або пристрої, які є дороговартісними, наприклад, інгалятор, наприклад, глюкометр, тест-полоски до глюкометра, тонометр, але в переліку вказані тільки лікарські засоби, тому ми ці прилади не можемо відпустити на ковідну 1000. Тернополянин Іван Турецький каже, сертифікат про вакцинацію отримав за кордоном, але підтверджувати його в Україні для того, щоб отримати від держави гроші, не буде. Відказуюся в зв'язку з тим, що нехай йде тим людям, які справді їм потрібна та 1000. Калічки всякі, нехай би їм та 1000 було в пригоді, там в лікарню якусь чи ще щось. Щоб подати заявку на отримання ковідної 1000 гривень, потрібно завантажити додаток «Дія» у смартфоні і додати там сертифікат про вакцинацію від ковіду, розповів фахівець з питань цифрової трансформації Олександр Терещенко. Заходимо через додаток «Дія» і шукаємо банк-партнер, в якому ми можемо замовити цю карточку «Є-підтримка». Або йдемо в банк і замовляємо, ми реєструємо в «Дії», що ми отримали таку-то карточку, і нам протягом 10 днів Міністерство регіонального розвитку нараховують цю 1000 гривень. Як тільки ця 1000 гривень прийшла, старші люди, і не тільки старші люди, можуть піти вже використати ці кошти. Заявки на отримання 1000 гривень за вакцинацію пенсіонери можуть подавати до 18 грудня цього року. Люди, яким не виповнилось 60 років, купити ліки за ковідну 1000 не зможуть, каже фахівчиня банку Докія Кузьменко. Банки перевірятимуть вік людини автоматично під час платежу. При цьому, коли саме людина оформила картку на виплату 1000 за вакцинацію, неважливо. Головне, щоб на момент купівлі ліків їй вже виповнилось 60 років. На першому етапі програми державної підтримки картки «Є-підтримка» оформлюються в електронному вигляді. Пенсіонери, які не мають смартфона, зможуть оформити пластикову картку у будь-якому відділенні банку, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, це буде можливо у другому кварталі року. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.